з міжнародного розвитку. Сьогодні ми будемо розглядати актуальні питання в межах нашої теми. Мене звати Тетяна Паутова, я представник програми. Вебінар підготувала наша експертка, котра має великий професійний практичний досвід, кандидат економічних наук, пані Наталія Сушко, яка вам всім вже відома. Щодо правил, просимо протягом вебінару тримати мікрофон вимкненим. Ваші питання треба і можна писати в чат, і ми надамо на них відповідь або після вебінару, або вже в індивідуальному порядку, якщо ці питання будуть потребувати додаткового опрацювання. Також повідомляю, що відео буде надіслано всім зареєстрованим учасникам на ті адреси, які ви вказали у вашій реєстраційній формі. Також це буде оприлюднено на сайті «Децентралізація». І ще попрошу, не варто писати емейли у чат. Чат, він більше для запитань і, можливо, якихось повідомлень. Ми не робимо розсилок незареєстрованим учасникам. Якщо ви раптом не зареєструвалися, реєстраційна форма ще відкрита. Ви можете дореєструватися протягом дня, і ваша адреса, вона з'явиться у розсилці нашій. Також наприкінці заходу я у чат надішлю посилання. Це буде опитування щодо якості заходу, і дуже попрошу вас приділити 3 хвилини своєї уваги, адже ваші відгуки дуже важливі для нас. Ми хочемо постійно ставати кращими. В нас зареєстровано більше 500 учасників, зараз нас 235. Тому побажаю нам усім легкої п'ятниці, однозначно плідної роботи, і передаю слово пані Наталії. Пані Наталія, будь ласка. Доброго ранку всім, колеги. Сподіваюся, що ми сьогодні будемо мати можливість повноцінно провести нашу зустріч. Поки буду поширювати презентацію, хочу відразу сказати декілька моментів. Ті питання, які ви нам задавали при реєстрації і станом на вчорашній вечір, я їх врахувала і буду намагатися озвучити. Деякі питання, які задавали територіальні громади, наші партнерки, і вони не зовсім якби відносилися до теми, я спілкувалася в індивідуальному порядку. Якщо у вас ще якісь залишилися запитання, які ви не встигли поставити, ми на них зможемо дати відповідь у кінці нашого заходу. А зараз я би хотіла перейти до презентаційного матеріалу, який я для вас підготувала. І ми будемо відповідно до задекларованих питань рухатися протягом нашої зустрічі. Ми з вами якраз знаходимося на часовому порозі підготовки і подання проміжної фінансової і бюджетної звітності. Наша сьогодні з вами зустріч буде присвячена саме питанням фінансової звітності, питанням, які стосуються змін у законодавстві з питань ведення бухгалтерського обліку, оскільки ці аспекти впливають на достовірність фінансової звітності. Ну і, звичайно, у своєму виступі я розкрити хочу ті проблеми, питання, які, власне кажучи, на сьогодні є актуальними для більшості із вас присутніх. І так рухаємося за попередньо підготовленою презентацією. Для вас, для вашої зручності, на даному слайді представлений повний перелік основних нормативно-правових актів, які регулюють порядок подання проміжної фінансової звітності суб'єктами державного сектору. І ми з вами пам'ятаємо, що відповідно до 121 стандарту, коли за стратегію реформування бухгалтерського обліку в Україні поетапно розпочалось запровадження в цілому національних стандартів, суб'єктами державного сектору стали абсолютно всі розпорядники коштів. Власне кажучи, всі розпорядники коштів місцевих бюджетів і є такими суб'єктами. Тому, якщо ви подекуди зустрічаєте словосполучення «суб'єкти державного сектору», ви маєте впевнено розуміти, що ці нормативні документи саме призначені і для вас. Якщо говорити з прикладної точки зору бухгалтерського обліку, то я дуже хочу зробити важливий акцент, що нюанси, які стосуються особливостей бюджетних установ, більшою мірою містяться, крім закону про бухгалтерський облік і фінансову звітність в Україні, в положеннях Бюджетного кодексу України.
Це стосується безпосередньо діяльності цих установ. Ну, а ми ж з вами прекрасно розуміємо, що бухгалтерський облік, він ведеться для мети забезпечення систематизації і узагальнення всіх господарських операцій. А господарські операції розпорядників бюджетних коштів враховують саме особливості бюджетного процесу. Ось такий взаємозв'язок ми з вами повинні завжди мати руку на пульсі і відслідковувати. Тепер стосовно особливостей, які стосуються в контексті законодавства ведення обліку і складання звітності. Із набуттям, із, перепрошую, запровадженням воєнного стану на території України для нас з вами в сьогоденні є актуальними насамперед закон про захист інтересів суб'єктів подання звітності та інших документів у період дії воєнного стану. І я хочу наголосити на тому, що не подавати звітність фінансову і бюджетну у нас з вами немає підстав. Дуже багато в минулому році існувало проблемних питань з цього приводу. В кінці року до цього закону були внесені зміни, і ми з вами чітко знаємо, що всі суб'єкти, які наділені бюджетними повноваженнями, повинні складати і подавати як фінансову, так і бюджетну звітність тим органам, які визначені у законодавстві. Кому подавати звітність, у які терміни? У нас чітко визначені положення бюджетного кодексу в 419 постанові. Далі детальніше ми будемо з вами про це говорити. І ще велике значення інновації стосовно подання проміжної, зокрема, звітності в умовах дії воєнного стану, визначені також 590-м порядком. Цей порядок для нас з вами є досить на слуху, але в іншому контексті, коли ми говоримо про черговість проведення платежів, далі ми з вами згадаємо і ті новації, які були в контексті подання і складання звітності розпорядниками бюджетних коштів, у яких немає можливості таку звітність подати в загально встановленому порядку. Наступні документи, які ви бачите на слайді, вони суто регулюють насамперед склад фінансової звітності, ви бачите 101 стандарт. 102 стандарт регулює порядок складання консолідованої звітності головними розпорядниками бюджетних коштів, порядок заповнення форм фінансової звітності і метод рекомендації регулюють питання технічні, якщо можна так сказати. Тобто безпосередньо у цих документах наводиться детальна інформація, в який рядок, якої форми звітності необхідно відображати конкретну певну інформацію. Тобто нижніх два наведених нормативних документів регулюють деталі заповнення саме форм фінансової звітності. І забігаючи наперед, саме до деталей заповнення форм фінансової звітності сьогодні уточнень не було, і ми з вами керуємося тими документами, якими і керувалися при складанні звітності за перший квартал. І так рухаємося далі. Ми з вами дуже чітко повинні розуміти, що метою складання фінансової звітності є надання користувачам певної інформації для прийняття управлінських рішень. Тобто бухгалтерський облік – це не самоціль. Результатом бухгалтерського обліку має стати звітність. Сьогодні суб'єкти державного сектору, зокрема розпорядники коштів місцевого бюджету, складають і подають фінансову звітність, про яку ми сьогодні будемо говорити більш детальніше, і, відповідно, вони подають бюджетну звітність. За правилами, які визначені у порядку 307, суб'єкт державного сектору відповідає за достовірність даних, наведених у фінансовій звітності. А для того, щоб ці дані фінансової звітності були достовірними, ми з вами повинні піклуватися тим, щоб всі дані обліку відповідали реальним фактам, а підходи відображення у обліку інформації за такими операціями повинні здійснюватися з урахуванням всіх змін, які сьогодні відбуваються в нормативно-правових актах.
Я хочу звернути вашу увагу, що на сьогодні Міністерство фінансів України наказом 310 від 9 червня 2023 року вніс зміни до методичних рекомендацій, якими регулюються питання обліку основних засобів, запасів і облікової політики. Більш детальніше, що б я хотіла сказати про дані зміни. Я хочу звернути вашу увагу, що в контексті основних засобів, власне кажучи, методи рекомендацій були приведені у відповідність до змін, які відбулися в минулому році, до 121-го стандарту. І ці зміни стосувалися насамперед того, що в кінці року необхідно суб'єкту державного сектору провести оцінку використання конкретних об'єктів основних засобів. І у разі, якщо у вас змінюється безпосередньо економічна вигода від даного використання такого об'єкту, ми повинні переглянути термін корисного використання цього об'єкту, і відповідно ви повинні переглянути ліквідаційну вартість і з урахуванням цих двох компонентів проводити подальше нарахування амортизації. Тобто наголос на тому, що приводиться відповідність метод рекомендацій до 121-го стандарту. Наступна важлива новація, яка в даному випадку у нас з вами буде мати місце після внесення змін, безпосередньо були доповнені групи основних засобів певними конкретними об'єктами. Про що йде мова? До групи 03 будинки, споруди, передавальні пристрої додали активи інфраструктури. Що таке активи інфраструктури? На жаль, стандарт національний не дає відповіді, а міжнародний 17-й стандарт, який регулює питання обліку основних засобів, говорить про те, що, як правило, таким об'єктам властивості, які присутні, це об'єкти безпосередньо, які стосуються певних мереж, це водопостачання, електропостачання, газовідведення, хтось малює по екрану. І, крім того, я хотіла би звернути вашу увагу, що також ці об'єкти інфраструктури повинні вестися на субрахунку бухгалтерського обліку 10.13. Тому у кого є такі об'єкти, ви повинні знати про ці уточнення, які відбулися, і відповідно, якщо вони у вас не обліковуються, привести у відповідність всі підтвердні документи, які мають бути в такому випадку, і відобразити на рахунках бухгалтерського обліку такі об'єкти інфраструктури. Ну і, звичайно, якщо такі об'єкти інфраструктури будуть мати місце в вашому обліку, вони повинні бути також відображені в формі 1DS баланс у розділі активів. Тепер і рухаємося далі. Я перепрошую, пані Наталя, не могли би перевантажити презентацію, тому що малюночки в нас не стираються жодним чином і будуть нас супроводжувати до кінця заходу. Ага. Я проблем, дуже перепрошую. Зараз ми це спробуємо ще раз зробити. І дуже велике прохання, шановні колеги, не робіть такого більше. А то ми витрачаємо... Ага, так, у мене не вийшло правильно поширити, так? Ні, все зараз. добре видно. Зараз, ага. Добре видно? Добре. Нормально? Так. Да. Угу. Ми рухаємося з вами далі. Зекономте, будь ласка, наш час для спілкування і більше таких гарних малюнків прошу не робити. І так, стосовно запасів. Я хотіла би звернути вашу увагу, що на сьогодні також приводиться у відповідність метод рекомендації до змін у стандарті. І насамперед, про що би я хотіла сказати, що безпосередньо розширює Міністерство фінансів України ті об'єкти, на кого не буде поширюватися як стандарт, так і метод рекомендації. Це незавершені роботи по будівельним контрактам, це фінансові інструменти і біологічні активи, пов'язані з сільськогосподарською діяльністю. Крім того, в
контексті стандарту 123-го я би хотіла нагадати, і знову ж таки, наказом 310-м в методрекомендаціях втратив чинність акт на списання запасів. Ви бачите, остання позиція на даному слайді. Ми з вами пам'ятаємо, що одним із облікових реєстрів запасів на етапі списання був акт на списання. Але ми також з вами пам'ятаємо, що в минулому році були затверджені типові форми таких документів, і відповідно наказом 310 з додатку до метод рекомендацій, затверджених 11 наказом щодо обліку запасів, ця форма акту на списання була вилучена. Тобто, відповідно, всі первинні документи, які стосуються руху запасів у бухгалтерському обліку, вони визначені 431 наказом. Ми далі з вами будемо також згадувати ті зміни, які відбулися у тому наказі. А в контексті змін до метод рекомендацій роблю вам наголос, що ця форма акта, яка була в додатку до 11 наказу, частині метод рекомендацій по обліку запасів, втратила чинність. Також я хотіла би звернути увагу, що відбулися зміни і в метод рекомендацій, які регулюють порядок обліку облікової політики. В контексті облікової політики були конкретизовані і дещо змінені типові строки корисного використання окремих об'єктів основних засобів. Тому, будь ласка, в першу чергу зверніть увагу ті розпорядники коштів, у кого є робочі тварини на балансі і, відповідно, у кого є багаторічні насадження та плодоносні рослини. Саме у цих групах і відбулися зміни в частині терміну корисного використання даних об'єктів обліку. Стосовно, я вже говорила сьогодні, типових форм з обліку запасів. Я хочу насамперед нагадати, що в минулому році у нас виданий був в кінці року 431 наказ Міністерства фінансів, який на початку року набув чинності. І праворуч ви бачите весь перелік тих форм типових з обліку запасів, які були затверджені даним документом. Крім форм, був затверджений порядок складання форм типових з обліку та списання запасів суб'єктами державного сектору. І, відповідно, ми вже сьогодні з вами говорили, і я ще раз нагадую, що всі розпорядники бюджетних коштів є суб'єктами державного сектору. Тому ці документи саме призначені для вас. В контексті змін, які на сьогодні відбулися безпосередньо у даному наказі 431-му, я хотіла би акцентувати вашу увагу, що 104-м наказом від 23 лютого 2021 року були внесені зміни в контексті безпосередньо застосування окремих типових форм первинних документів. Тому зверніть, будь ласка, увагу. Було уточнення по застосуванню прибуткового ордеру. Ви бачите, це одна із типових форм. Відповідно, прибутковий ордер має використовуватися у разі оприбуткування отриманих запасів. Відповідно, і крім того, я хотіла би звернути увагу, що цими змінами також були уточнення, і вони важливі для тих, хто є платниками ПДВ. Ви знаєте, що у нас розпорядники бюджетних коштів можуть бути платниками ПДВ. В яких випадках вони є платниками ПДВ, визначено в положеннях Податкового кодексу України. Я лише хочу нагадати, що така межа отриманого доходу від надання послуг має складати понад 1 мільйон гривень. При цьому я звертаю вашу увагу, якщо ви є платником ПДВ, то 104-й наказ конкретизував, що у разі відпуску запасів, якщо ви є платником ПДВ, мають у документах також зазначатися суми ПДВ. Тому звертайте, будь ласка, увагу на дані зміни. І якщо ви є платником ПДВ, саме на нюансах оформлення документів і конкретизації на етапі відпуску запасів, і, відповідно, всіх розпорядників коштів буде стосуватися зміна,
яка стосується оформлення прибуткового ордеру і застосування прибуткового ордеру. Наступна важлива операція, яка на сьогодні, власне кажучи, властива більшості присутніх із вас, це є облік фінансових інвестицій. Перепрошую. Якесь іде навантаження, трошки складно говорити. І так, насамперед, з точки зору бухгалтерського обліку, якщо говорити, то ми з вами чітко повинні пам'ятати, що всі правила обліку фінансових інвестицій регулюються саме 133-м стандартом, який і має одноіменну назву. При цьому я хочу звернути вашу увагу, що якщо ми говоримо, що джерелом проведення операцій безпосередньо розпорядників коштів є бюджетні кошти загального і спеціального фонду, то ми з вами, здійснюючи такі операції, дуже чітко повинні пам'ятати і норми бюджетного законодавства. В контексті фінансових інвестицій я хочу нагадати один із яскравих прикладів такої операції, яка, власне кажучи, сьогодні може надаватися органами управління в рамках бюджетного законодавства. Це поповнення статутного капіталу суб'єктів господарювання, тобто комунальних підприємств. Поповнення статутного капіталу комунальних підприємств може проводитися в рамках видатків, які призначені для розвитку відповідно до 91 статті бюджетного кодексу, яка регулює перелік тих видатків, які можуть проводитися із будь-якого місцевого бюджету. І якщо ми говоримо більш конкретніше про поповнення статутного капіталу, то я звертаю вашу увагу, ми повинні керуватися пунктом 3 частини 2 статті 71 Бюджетного кодексу України, якою визначено, що внески органів місцевого самоврядування до статутного капіталу належать до витрат розвитку, і це, відповідно, видатки розвитку місцевих бюджетів. В цьому контексті я ще раз хочу наголосити, що такі видатки розвитку, вони безпосередньо можуть, вони є, до речі, саме інвестиційною діяльністю, і вони можуть проводитися виключно на капітальні видатки. Тобто, якщо вам даються капітальні трансферти, або ви плануєте капітальні трансферти по коду 3210, то, відповідно, всі кошти, які отримує суб'єкт господарювання, комунальне підприємство, можуть бути використані виключно на капітальні видатки. Це є вимоги бюджетного законодавства. Основні із статей ми з вами нагадали і назвали, але тепер мені хотілося б сказати про аспекти бухгалтерського обліку. Такі операції будуть стосуватися органів управління, тобто це ті розпорядники бюджетних коштів, в підпорядкуванні яких є органи, є комунальні підприємства, і вони в рамках бюджетного законодавства, тобто органи управління, надають або поповнення статутного капіталу, або проводять іншу фінансову підтримку. Стосовно іншої взагалі фінансової підтримки, поповнення статутного капіталу, я сподіваюся, що найближчим часом ви зможете отримати ще більш детальну інформацію, а зараз ми конкретніше зупинимося на аспектах обліку. Прошу звернути вашу увагу, що запроваджуючи 133-й стандарт, регулятор, тобто Мінфін, передбачив норму, що якщо на момент запровадження 133-го стандарту у вас були комунальні підприємства, для яких ви виступали органом управління, при першому складанні звітності, а стандарт був запроваджений ще у 2015 році, ви повинні були у бухгалтерському обліку відобразити операцію, яку ви бачите зараз ось в самому низу. Безпосередньо дебетувати рахунок 2513 довгострокові фінансові інвестиції і кредитувати рахунок капітал в частках паю. Тому я звертаю вашу увагу, якщо у вас є такі підприємства,
На момент запровадження цього стандарту ви це не зробили. У вас сьогодні на етапі проведення інвентаризації перед складанням звітності є така можливість привести відповідність дані бухгалтерського обліку. І відповідно показати, яким чином громада, відповідно в особі органу місцевого самоврядування, впливала на діяльність комунального підприємства. І обов'язково у вас мають знайти місце в обліку такі операції, і в подальшому внесений капітал безпосередньо і довгострокові фінансові інвестиції мають знайти місце у розділах балансу в активі і в пасиві. Тому я звертаю вашу увагу стосовно тих операцій, які, власне кажучи, у вас могли мати місце до запровадження 133-го стандарту. Але ми знаємо, що сьогодні життя на місці не стоїть. Я вже сказала, що в контексті бюджетного законодавства сьогодні дається право поповнювати статутні капітали комунальним підприємствам за рахунок коштів місцевих бюджетів. І ми з вами керуємося при цьому названими нормативними документами. І разом з тим ми з вами не повинні забувати, що при цьому також мають знайти відображення у бухгалтерському обліку такі операції. Якщо ж поповнюється статутний капітал грошовими коштами, то я звертаю вашу увагу у розпорядника бюджетних коштів, який відповідно поповнює такий статутний капітал, безпосередньо також мають бути відображені певні операції в бухгалтерському обліку. В цьому випадку ми з вами, оскільки йде рух коштів, маємо дебетувати рахунок довгострокові фінансові інвестиції в капітал підприємства з кореспонденції із реєстраційним рахунком, який відкритий в органі казначействі, і одночасно проводити проведення, дебетувавши цільове фінансування розпорядників бюджетних коштів і капітал у частках і паях. Тобто перший блок бухгалтерських проведень. Другий аспект. Сьогодні, відповідно до законодавства, поповнення статутного капіталу може відбуватися і шляхом передачі необоротних активів, тобто коли передаються певні основні засоби. Я звертаю вашу увагу, що в таких випадках, знову ж таки, ми говоримо про довгострокові фінансові інвестиції, ми говоримо про передачу з баланса основних засобів, відповідно вони зменшуються, говоримо про зменшення зносу, і, відповідно, я звертаю вашу увагу, що також у цій частині ми також говоримо про відображення змін у капіталі. Тому я прошу звернути вашу увагу, якщо ви проводите поповнення статутного капіталу, обов'язково мають бути відображені у обліку дані операції. Крім того, на сьогодні поширеної практики набуває ще третій аспект. Якщо перший блок проведень у нас сьогодні урегульований в типовій кореспонденції, на попередньому слайді проведення, які були зображені, вони також містяться в типовій кореспонденції, то якщо ми говоримо про передачу основних засобів, які не були введені в експлуатацію, а вони повинні були би оприбутковані як капітальні інвестиції в основні засоби розпорядником коштів, то таких проведень немає. І сьогодні на практиці рухаються різним шляхом. Одні показують через 18-й рахунок як активи, придбані для розподілу передачі, інші взагалі операцію показують як передача безпосередньо запасів і при цьому не відображають передачу капітальних інвестицій. Я ще раз звертаю вашу увагу, якщо у вас є такі операції, навіть якщо немає на сьогодні визначених в типовій кореспонденції конкретної операції, зміста операції, ви маєте право, керуючись нормативними документами, які сьогодні є для бухгалтерського обліку, в обліковій політиці закріпити те проведення, яке ви будете виконувати при передачі таких об'єктів. Чому я на сьогодні звертаю на цьому увагу? Уже мають місце перевірки і контролюючі органи
безпосередньо перевіряють, яким чином капітальні видатки місцевих бюджетів відображаються у подальшому у бухгалтерському обліку. А більшою мірою сьогодні виходить, що ніяк. Тому що на етапі, коли йде поповнення статутного капіталу, чомусь такі комунальні підприємства на обсяги поповнення статутного капіталу, саме на асигнування, також включають в свою мережу і ці кошти виділяють як одержувачу коштів, і з цього рахунку одержувача комунальне підприємство проводить свої видатки. В такому випадку втрачається оцей весь з точки зору контролю за правильністю відображення в бухгалтерському обліку тих чи інших операцій. А я хочу в цьому контексті нагадати вимогу Бюджетного кодексу України. Там, де визначається в частині 4 22 статті повноваження головного розпорядника коштів, то одним із повноважень є безпосередньо забезпечення організації ведення обліку не тільки підвідомчими розпорядниками, а й одержувачами бюджетних коштів. Тому, будь ласка, звертайте на цьому увагу і коректно відображайте в обліку, якщо мають місце такі операції. Наступні операції, які, власне кажучи, вас цікавили під час проведення цього заходу і були також серед тих питань, які ви задавали, це є відображення у обліку гуманітарної допомоги. Взагалі нашою програмою було проведено багато заходів, підготовлено ціла низка посібних матеріалів, які ви можете використати, і вони розміщені на сайті децентралізації. Але підсумовуючи і дуже лаконічно, я би хотіла знову ж таки озвучити основні питання, які стосуються відображення у обліку запасів саме отриманих і основних засобів, саме отриманих у вигляді гуманітарної допомоги. Ліворуч на слайді ви бачите перелік основних нормативно-правових актів, якими вам необхідно керуватися для відображення у обліку операцій. Тобто, в принципі, гуманітарна допомога, вона не є новою операцією, яка могла б стосуватися конкретної діяльності бюджетних установ. Такі операції відносяться до власних надходжень бюджетних установ, і ви знаєте перелік власних надходжень їхніх групи. І напрями використання таких коштів, вони регулюються 13 статтею Бюджетного кодексу України. В контексті відображення у обліку операцій, я би хотіла нагадати вам обов'язково іще і норми 11 статті Закону про гуманітарну допомогу. В 11 статті Закону про гуманітарну допомогу чітко визначено, що бухгалтерський облік гуманітарної допомоги має вестися відповідно до вимог, встановлених Міністерством фінансів України, і у разі відсутності обліку щодо отримання і цільового використання гуманітарної допомоги, вона вважається використаною не за цільовим призначенням. Тобто, з одного боку, ми говоримо про те, що облік гуманітарної допомоги є обов'язковим. І беззаперечно ви бачите, що у всіх тих згаданих нормативних документах ліворуч ми говоримо про правила отримання товарів, тобто основних засобів або запасів у натуральній формі. Разом з тим, коли розпочалося вторгнення Російської Федерації на територію України в минулому році і операції з гуманітарної допомоги набули масового характеру, Міністерством фінансів України був підготовлений і розміщений на своєму веб-сайті лист, номер і дату якого ви бачите ліворуч, про бухгалтерський облік окремих господарських операцій. І знову ж таки, керуючись нормами законодавства і бюджетного, і безпосередньо законодавства з питань бухгалтерського обліку, у ньому міститься узагальнююча інформація. І так, якщо ви є одержувачем або набувачем гуманітарної допомоги, і виявляєтеся однією із сторін тих документів, за якими передається гуманітарна допомога, то обов'язково
мають бути відображені у бухгалтерському обліку такі господарські операції. Це дуже важливо пам'ятати, оскільки коли перевіряється гуманітарна допомога, контролюючі органи, вони виходять на перевірки. І перевіряють і тих, хто надавав таку допомогу, і тих, хто отримував таку допомогу. Відповідно, якщо за документами у надавача гуманітарної допомоги буде видно певного набувача такої допомоги, то, відповідно, вони виходять на зустрічну перевірку і перевіряють, чи було отримано таку допомогу і як в подальшому вона була використана. Тепер стосовно основних засобів. Я звертаю вашу увагу, що відображення вартості безоплатно отриманих основних засобів, якими і буде являтися операція з отримання гуманітарної допомоги, ви бачите зараз на слайді. Тобто ми говоримо про збільшення основних засобів конкретного виду групи, які ви отримаєте. Відповідно, мають бути відображені доходи за неодмінними операціями. І, відповідно, я звертаю вашу увагу, має бути відображений внесений капітал і має бути відображена сума зносу, якщо такі об'єкти вже експлуатувалися і в документах, які передаються, ви бачите, безпосередньо була нарахована сума зносу. Ось в такий спосіб мають бути відображені основні засоби, які ви отримали у вигляді гуманітарної допомоги. Ну і при цьому я звертаю увагу, що якщо ви отримуєте гуманітарну допомогу або іншу, в інший спосіб безпосередньо товари, то ви повинні подати до органу казначейства довідку. У порядку, встановленому 938 наказом, ці підходи, вони не є новими, тому ми тільки з вами нагадуємо про те, що мають бути ось такі застосовані механізми і, відповідно, мають бути внесені зміни до кошторису в частині власних надходжень. Тому я звертаю вашу увагу на ось цей ланцюжок. Далі, коли ми говоримо про оприбуткування запасів, отриманих як гуманітарна допомога, знову ж таки, підхід відображення в обліку операцій визначений у пункті 3.9. І я звертаю вашу увагу безпосередньо в залежності від того, чи ви будете самі використовувати, чи ви в подальшому будете передавати такі запаси. Знову ж таки, можуть бути різні використані рахунки в бухгалтерському обліку. Чи 15-й, чи 18-й рахунок, як буде в подальшому передбачено стосовно використання даної допомоги. І по кредиту закриваються розрахунки із безпосередньо тим, хто вам надавав таку допомогу. При цьому я хотіла би акцентувати вашу увагу на наступному. Якщо ж безпосередньо така гуманітарна допомога була отримана, відповідно, подавалася вами довідка до органу казначейства. В подальшому в ході діяльності приймалося рішення про те, що, можливо, ви передасте іншому суб'єкту вашої ж громади у використання дані об'єкти, то я звертаю вашу увагу, в такому випадку, якщо йде передача в межах одного бюджету отриманих товарів і цінностей, то той, кому ви передаєте, вдруге довідку складати не повинен. Я звертаю вашу увагу, це вимоги змінені 13 статті положень Бюджетного кодексу України. В контексті запасів дуже важливо акцентувати увагу ще ось на чому. Ви знаєте, деколи називають передачу запасів в рамках органу управління, при цьому не у всіх випадках це є передача саме підвідомчим розпорядникам коштів. Тому я звертаю увагу, коли ми говоримо про внутрівідомчу передачу, то ми повинні розуміти, що ця передача йде безпосередньо тим розпорядникам коштів, які включені по певних видах діяльності у вашу мережу, тобто в мережу головного розпорядника коштів. А ви знаєте, що, знову ж таки, 938 наказ регулює порядок складання мережі головними розпорядниками бюджетних коштів. У тих випадках, якщо мова йде все-таки про передачу внутрі відомства, то я звертаю вашу увагу, що по типовій кореспонденції в таких випадках
іде передача через шостий клас рахунків, тобто внутрівідомчі розрахунки. При цьому у отримувача безпосередньо такої гуманітарної допомоги мають бути проведені лише у нього лише касові видатки, а у того, хто буде використовувати, у нього в кореспонденції на етапі оприбуткування іде збільшення запасів із розрахунками з внутрівідомчої передачі, на етапі списання йде зворотнє бухгалтерське проведення. Але звертаю вашу увагу, в такому випадку у вас має бути порядок отримання передачі і використання даних товарів. Тому що для того, щоб головний розпорядник бюджетних коштів списав запаси, тобто визнав видатки за запасами у обліку, у нього має відповідно бути отримана безпосередньо інформація від підпорядкованого розпорядника коштів, кому він передав такі запаси. Ось такі існують сьогодні правила. І якщо ж ви все-таки приймаєте рішення, називаєте про те, що це є внутрівідомча передача, то правила гри мають бути саме такими. Ну і, звичайно, всі операції, якщо вони у вас відображені в обліку, далі систематизуються і на підставі даних за рахунками відображається у формах фінансової звітності. На сьогодні досить важливого значення набуває питання обліку кредиторської заборгованості. Ви знаєте, я хочу звернути вашу увагу на те, що на сьогодні порядок обліку кредиторської заборгованості регулюється двома нормативно-правовими актами. Це насамперед 128-й стандарт зобов'язання і 372-й наказ порядок бухгалтерського обліку окремих активів та зобов'язань бюджетних установ. В рамках нашої програми на сайті децентралізації розміщено було рекомендації стосовно обліку кредиторської заборгованості. Ви можете ним сьогодні скористатися. В кінці презентації є активне посилання на дану публікацію. А користуючись нагодою, на чому б я насамперед хотіла звернути увагу, крім того, що ось саме цими названими нормативними документами регулюється питання обліку кредиторської заборгованості. Ну, ми маємо з вами пам'ятати, що визначення кредиторської заборгованості у нас сьогодні не надається. Слово сполучення кредиторська заборгованість, власне кажучи, вживається в нормативних документах. Мова йде про ваші зобов'язання, які в рамках бюджетного законодавства можуть вами братися. Але при цьому я звертаю вашу увагу, що сам стандарт жодного слова в контексті кредиторська заборгованість немає. Він визначає групування зобов'язань. Ви бачите, що сьогодні це довгострокові, поточні, умовні зобов'язання, доходи майбутніх періодів. Відповідно, ми говоримо про оцінку, яку регулює стандарт. Але коли ми говоримо про прострочену кредиторську заборгованість або кредиторську заборгованість, термін оплати якої минув, власне кажучи, це й буде стосуватися поточних зобов'язань розпорядників бюджетних коштів більшою мірою, то ось ці відповіді на питання необхідно шукати саме в положеннях 372-го порядку. Тому я звертаю вашу увагу, простроченою кредиторською заборгованістю є заборгованість, яка виникає на 30-й день після закінчення строку обов'язкового платежу згідно з укладеними договорами. Якщо дата платежу не визначена, після отримання підтверджених документів за виконані роботи і надані послуги. Це вимоги пункту 1.2 372 порядку. Я звертаю вашу увагу, що сьогодні органи аудиторської служби якраз уже почали перевіряти ось ці нюанси. І чому? Тому що у разі наявності простроченої кредиторської заборгованості і заробітної плати, нарахування неї комунальних послуг і енергоносіїв, ви не маєте права
брати інші зобов'язання відповідно до законодавства. Я згадаю, що це вимоги 51 статті Бюджетного кодексу України. І винятків немає. Положення даної статті не були призупинені прикінцевими положеннями Бюджетного кодексу України 22-1 пунктом, коли вносилися зміни до Бюджетного кодексу на початку минулого року. Тому я звертаю в цьому увагу вашу. На сьогодні в яких же документах видно, що у вас має місце прострочена заборгованість? Якщо ми говоримо в контексті звітності, то це форма 7-ма, за якою ви складаєте звіт про заборгованість бюджетних установ. Ви пам'ятаєте, що одна із колонок даної форми призначена саме для відображення такої інформації. І на сьогодні, я не знаю, наскільки це вже легітимно, коли заходять контролюючі органи на перевірку, вони вимагають чи просять доступ до вашої бази даних, яка ведеться в системі логіка. Тому я звертаю вашу увагу саме на вимоги нормативних названих документів в частині безпосередньо ведення обліку кредиторської заборгованості і її перекласифікації відповідно до цих вимог. І в контексті кредиторської заборгованості і підготовки проміжної фінансової звітності я також хотіла би нагадати, що вимоги в контексті простроченої кредиторської і дебіторської заборгованості за цивільним кодексом термін становить 3 роки, понад 3 роки вона вважається простроченою, але на період дії в Україні воєнного стану строки, які були визначені в частині позовної давності заборгованості у цивільному кодексі України, подовжені на строк дії воєнного стану. Відповідно, якщо у вас на початок війни така заборгованість не була класифікована як прострочена, то сьогодні термін у вас відповідно відтерміновується. І ви не можете класифікувати таку заборгованість як прострочена і розглядати можливість прийняття рішення про її списання з балансу. І тим більше, якщо мова йде про бюджетну установу, то ми з вами в цьому контексті в пріоритет маємо ставити бюджетне законодавство. Відповідно, все те, що стосується бюджетних коштів, не у всіх випадках, в першу чергу ми можемо керуватися положеннями і, зокрема, Податкового кодексу України. Я звертаю на цьому вашу увагу і перейдемо до обліку дебіторської заборгованості. Знову ж таки, я хочу лише нагадати, що ті аспекти, які стосуються дебіторської заборгованості в частині ведення обліку, ми з вами маємо керуватися 134-м стандартом «Фінансові інструменти», оскільки дебіторська заборгованість є різновидом фінансових активів, і, відповідно, загальні правила обліку, які регулюють порядок оцінки визнання в бухгалтерському обліку таких операцій, є безпосередньо нормою 134-го стандарту. Я ще раз хочу звернути вашу увагу, що дебіторська заборгованість може визнаватися у бухгалтерському обліку, якщо бюджетна установа є стороною договору. Якщо ви є стороною договору, тобто ви проводили попередню оплату відповідно до законодавства за товари, роботи і послуги, то у вашому обліку має виникнути дебіторська заборгованість, методологічні засади якої регулює 134-й стандарт. І знову ж таки, окремі нюанси, які стосуються терміну позовної давності, тобто прострочена чи не прострочена, і відповідно коли ви можете списувати, і механізм списання регулюється, знову ж таки, 372-м наказом. В контексті можливості списання ми з вами говоримо знову ж про пункт 19 прикінцевих і перехідних положень Цивільного кодексу України. Тому на сьогодні, власне кажучи, ми таку заборгованість знову ж таки списувати не можемо. В контексті термінів подання проміжної фінансової звітності. Я хочу звернути вашу увагу, що терміни подання
проміжної фінансової звітності не змінилися. І відповідно до тих термінів, які задекларовані у 419 порядку, ви їх бачите праворуч на слайді, за графіками, які вам складають по місцю обслуговування органи казначейства, ви повинні представити відповідно проміжну фінансову звітність. На сьогодні проміжна фінансова звітність безпосередньо подається із відміткою відповідного органу казначейства. Існують винятки, у яких випадках така відмітка може не накладатися. Це випадки, у яких розпорядники бюджетних коштів з дати тимчасової окупації мали безпосереднє місце знаходження на певних територіях. В таких випадках не робиться відмітка. І відповідно для того, щоб перейти вже до більш предметного саме обговорення порядку складання проміжної звітності, я хочу знову ж таки наголосити вашу увагу на тих правилах, які я для вас систематизувала, керуючись саме вимогами 101 стандарту і 307 стандарту. Ви знаєте, я не озвучила ще відповідь на питання, яка була задекларована вами при реєстрації, це питання отриманої гуманітарної допомоги у вигляді питної води, яка роздається, я так розумію, населенню на тих територіях, які пострадали внаслідок підриву Каховської ГЕС. На чому я хотіла би звернути вашу увагу? Знову ж таки, на тому, чи ви є отримувачем за документами по гуманітарній допомозі. Я знаю, в багатьох випадках гуманітарні різні фонди самі роздавали питну воду. При цьому вони просили і долучали до такої роботи органи місцевого самоврядування. Тому я ще раз звертаю вашу увагу, якщо вас долучали, ви приймали участь у підготовці, ймовірно, списків, можливо, ви допомагали організовувати процес роздачі цієї води, але при цьому в супровідних документах ви не були отримувачем такої гуманітарної допомоги, то, відповідно, і така гуманітарна допомога не повинна була у вас відображатися в обліку і, відповідно, в подальшому і звітності. Тому я ще раз звертаю вашу увагу. В цьому контексті дуже важливо дивитися все-таки на супровідні документи і чи є ви однією із сторін в отриманні такої води. Якщо так, тоді дійсно ви повинні оприбутковувати. Це мають бути саме тільки ті розпорядники коштів, які, можливо, якісь виконують соціальні програми, які стосуються населення. І при цьому, я звертаю вашу увагу, мають формуватися відповідні відомості, у яких зазначатися інформація про конкретного громадянина, якому чи про конкретне домогосподарство, як приймалося рішення, кому ви роздаєте дану воду. Чи ви віддаєте на голову такого господарства із урахуванням членів родини, чи ви віддаєте безпосередньо, мабуть, неповнолітнім не можна так роздавати, мабуть, все-таки мало би роздаватися на безпосередньо голові домоволодіння, тому господарства. Тому я ще раз звертаю вашу увагу, буде залежати від того, в який спосіб були безпосередньо всі супроводжуючі документи. Це вже якщо іще більш конкретніше, відповідаючи на те запитання, яке було поставлено на етапі реєстрації на даний захід. І тепер повернемося до тих правил, які сьогодні існують стосовно складання проміжної фінансової звітності. Насамперед, я хочу звернути вашу увагу, що ці правила не є новими. Можливо, не досить детально необхідно зупинятися на правилах. На чому б я хотіла насамперед звернути увагу, що сьогодні вся фінансова і бюджетна звітність подається через систему «Єзвітність», і відповідно вона підписується за певними правилами і вимогами. І хочу ще також звернути вашу увагу, що склад
звітності, яка повинна подаватися, він теж визначений безпосередньо 101-м національним стандартом. І я хочу нагадати, що фінансова звітність у нас складається в гривнах без копійок. Бюджетна звітність у нас складається в гривнах з копійками. Ось такі правила складання, які існують, основні загальні правила по складанню проміжної фінансової звітності. Які ж на сьогодні були особливості прийняті при складанні проміжної фінансової звітності? Ми з вами говорили про те, що 590 постанова, тобто порядок, визначив не тільки особливості казначейського обслуговування, а також порядок складання звітності в умовах війни. І я звертаю вашу увагу, що 230-та постанова від 14 березня 2023 року врегулювала питання стосовно подання фінансової звітності головним розпорядником коштів у тих випадках, якщо нижче стоящий розпорядник не мав можливості подати таку звітність. Мова йде про те, що головний розпорядник коштів, консолідуючи форму 1ДС, він мав право підтягнути останню наявну для консолідації звітну інформацію. І, відповідно, якщо ж мова йшла про складання бюджету органом казначейства, звітності про виконання бюджету органом казначейства, також були застосовані аналогічні правила. Відповідно, оскільки було прийнято таке рішення в постанові 230-ю, цьому рішенню перебували ще також зміни, які були внесені до 307-го порядку. І я звертаю вашу увагу, що, знову ж таки, у вас сьогодні, якщо є такі випадки, якщо ви є головним розпорядником коштів, і у вас є випадки, що ваша підвідомча установа бюджетна не може подати вам звіт, то ви маєте застосувати ось ці нові правила, які витікають із двох нормативно-правових актів в контексті складання звітності. Я вже говорила, що проміжна фінансова звітність складається за правилами, які визначені в 101-му стандарті і, відповідно, у 307-му порядку. Нічого нового у нас в складі звітності не відбулося, і всі суб'єкти повинні подати користувачам форму 1ДС баланс і форму 2ДС. Тобто, ці форми звітності фінансової складаються суб'єктом ведення обліку на етапі складання проміжної звітності, тобто перший квартал, перше півріччя і 9 місяців. Яка звітність є проміжною, регулюється і законом про бухгалтерський облік, і перегукується в постанові 419. Тому, будь ласка, керуйтесь даними вимогами. Хочу також нагадати вам, що перед складанням звітності фінансової обов'язково ви повинні розглянути, чи є всі наявні первинні документи, які підтверджують факти проведення тих чи інших операцій. Ви обов'язково повинні провести інвентаризацію відповідно до 879-го наказу за тими правилами, які є. І при цьому ми з вами пам'ятаємо про особливості. Якщо у вас на момент складання проміжної звітності немає права доступу до відповідної території, то відповідно інвентаризація не проводиться, навіть якщо вона має бути обов'язковою. Тільки після настання безпечного доступу до відповідної території вами може бути проведена інвентаризація. До того, поки ви проводите інвентаризацію, маєте можливість провести інвентаризацію, і до того, поки не буде прийняте рішення стосовно, можливо, пошкодженого або зруйнованого майна, у вас є повне право у обліку і звітності залишати інформацію без змін. Тобто, якщо у вас на початок року було майно, його вартість, наприклад, будівель і споруд, які у вас були на балансі, була, наприклад, там 3 мільйони, умовно скажемо. Але при цьому, на жаль, сталися якісь
наслідки, такі, які мали місце, наприклад, і сьогодні у нас вночі, можна тільки співчувати, тому що здавалася безпечна територія, але... Тому до моменту, поки ви не маєте підтвердження доступу і всіх оформлених документів, які дають вам можливість списати з балансу або показати іншу вартість такого пошкоджень, іншу вартість такого об'єкту, то ви залишаєте ваших умовних 5 мільйонів і в бухгалтерському обліку, і у фінансовій звітності. Тільки після того, як буде проведена можливість інвентаризації, оцінки, і там є цілі механізми, прийняті були рішення, як обстежувати пошкоджене, зруйноване майно. І також в рамках нашої програми проводилися заходи, які саме говорили на ось організацію цих всіх моментів. Тому що ми з вами зараз говоримо про питання відображення в обліку операцій. Тобто до тих пір, поки у вас немає повних документів, які свідчать про якісь зміни у стані даних об'єктів в вартісному виразі, у вас залишається вся облікова інформація без змін. Тільки після того, як оформлені в рамках законодавства всі документи і прийняте рішення, ймовірно, чи про списання з балансу, чи про пошкодження і зміна вартості, тоді ви і визначення відповідних винних осіб, тоді ви тільки можете на підставі цих документів у бухгалтерському обліку відображати ті чи інші операції. В контексті нарахування амортизації, знову ж я звертаю вашу увагу, що амортизація не нараховується, якщо у вас немає доступу до об'єктів основних засобів. В першу чергу це буде стосуватися до окупованих територій. І, власне кажучи, такі зміни в минулому році відбулися в 121-му стандарті. Я звертаю вашу увагу, раніше це тільки був Крим і зона ООС. Потім було розширено зона проведення бойових дій окуповані території. І відповідно в контексті амортизації ми говоримо про те, що ви маєте право, якщо у вас це зафіксовано в обліковій політиці, проводити раз на рік, тобто лише в кінці року нарахування амортизації. Якщо ми говоримо про потребу у виправленні помилок, ми з вами повинні знати, що таке право завжди є, при цьому має бути складена довідка, у якій чітко має бути названа причина необхідності виправлення помилок. І я хочу лише нагадати, що в минулому році до 88-го наказу було також внесено зміни, чітко визначені методи виправлення помилок. І за цією тематикою в рамках нашої програми також були проведені окремі заходи, тому, будь ласка, на сайті децентралізації, можливо, хтось із вас був присутній, ви також маєте можливість переглянути презентацію і прослухати запис даного заходу. Ну і звертаю вашу увагу і хочу нагадати, якщо ж всі дані у вас відповідають тим вимогам і правилам, ми з вами наступним етапом маємо підійти до визначення результату звітного періоду. І хочу нагадати, що результат звітного періоду визначається щоквартально. Тобто перед тим, як закрити від облікові регістри, підвести підсумки за перше півріччя, ви маєте списати доходи і видатки на результат виконання кошторису поточного періоду. Тобто ця операція не є новою. Ми з вами і коли зустрічалися на тему складання річної фінансової звітності, детально говорили, які треба скласти бухгалтерські проведення, а вони, власне кажучи, ідентичні. Ви зможете знайти в тих матеріалах, якщо вони у вас є, і вони були розміщені також на сайті. Тому, будь ласка, користуйтеся, в цій частині змін не відбувалося. Стосовно формування форми 1 ДС-баланс, я хочу знову ж таки нагадати, загальні правила щодо складання балансу полягають у тому, що ця форма звітності складається за даними субрахунків бухгалтерського обліку. Відповідно, я хочу звернути вашу увагу, що серед
облікових регістрів, ми з вами знову ж таки маємо скеруватися книгою «Журнал головна» і відповідними відомостями. І крім того, я ще раз хочу зробити наголос на тому, що форма 1ДС «Баланс» складається виключно за рахунками бухгалтерського обліку. Тому важливо було сьогодні в черговий раз зробити наголос саме на обліку тих операцій, які не завжди відображаються вами у бухгалтерському обліку, або, можливо, були якісь зміни стосовно їх відображенню, а це в подальшому і вплине на формування, зокрема, і балансу. В контексті безпосередньо ми сьогодні говорили про дебіторську заборгованість, про фінансові інвестиції, то ми з вами повинні знати, що це безпосередньо, якщо ми говоримо дебіторська заборгованість, це йде фінансові активи, розділ відображається. Якщо ми говоримо про рух безпосередньо фінансових інвестицій, це знову ж довгострокових, це знову ж таки буде другий розділ фінансові активи. При цьому я хочу звернути вашу увагу і відповідно пасив балансу. Якщо ми говоримо про внесений капітал, це перший розділ балансу. Якщо ми говоримо про кредиторську заборгованість, відповідно, це другий розділ балансу. При цьому я хочу звернути увагу, що розпорядники бюджетних коштів відповідно до нормативних документів не формують забезпечення і відповідно цей розділ вами не заповнюється. А стосовно доходів майбутніх періодів, хочу нагадати ще одну дуже важливу річ, що являється періодом звітним, знову ж таки, це норма облікової політики. І ті розпорядники бюджетних коштів, які надають платні послуги, а саме у них можуть виникати доходи майбутніх періодів, повинні зафіксувати, що буде звітним періодом. Чи це буде період відповідати безпосередньо бюджетному року, чи цей період буде безпосередньо стосуватися тих моментів, які стосуються надання послуг. Тому, якщо ви це чітко врегульовуєте, то це і буде безпосередньо ось цією межею, за якою ви маєте розподілити, чи це доходи періоду, чи це доходи майбутніх періодів. І я ще раз звертаю вашу увагу, що подекуди говорять про те, що от органи казначейства наполягають, що це доходи або періоду, або доходи майбутнього періоду. Я ще раз роблю наголос. Наполягати можна лише в тому випадку, якщо володіти інформацією про вашу облікову політику. Ваш розпорядчий документ про облікову політику до органу казначейства не подається. Тому саме за достовірність даних обліку несе відповідальність керівник відповідно до законодавства, і саме ви маєте організувати ваші облікові процеси. Тому вашим методом даній ситуації – коректності відображення операції або ось цієї, якби можна сказати, мірилом коректності, і буде являтися ваш документ про облікову політику. Я знову ж таки хочу звернути вашу увагу у певних винятках, які стосуються формування балансу безпосередньо тими головними розпорядниками бюджетних коштів, про які ми вже сьогодні згадували в контексті змін до порядку 590 і порядку 307. Мова йшла про те, що безпосередньо вами не може бути дотримана в таких випадках рівність статей балансу на початок звітного періоду, тотожності даним відповідним на кінець звітного періоду, оскільки ви могли підтягувати для консолідації звітність взагалі іншого облікового періоду. А всі решта вимог, які стосуються формування балансу, залишаються для нас з вами сталими. В статтях звіту всі показники фіксуються сумарно за всіма фондами, тобто і по загальному, і по спеціальному фонду, якщо в нас були операції, то відповідно ми показуємо їх в одному балансі. Відповідно,
Підсумок активів завжди повинен дорівнювати сумі зобов'язань власного капіталу і фінансового результату. І ще раз нагадую, що детально правила заповнення рядків, статей, балансу ви зможете знайти у порядку 307, а ув'язку показників за статтями і формами звітності у методрекомендаціях, які були за номером 1170, і сьогодні також змін не відбувалося. Стосовно звіту про фінансові результати. Звіт про фінансові результати, я також звертаю вашу увагу, складається на підставі даних бухгалтерського обліку. Ви знаєте, подекуди, коли мені починають задавати практичні питання, я розумію, що питання задають мені практичного характеру у зв'язку із тим, що форма 2ДС не складається за результатами обліку. Тому і питають подекуди, в який рядок необхідно відобразити ту чи іншу інформацію. Стосовно відображення певних операцій, в яких рядках ми зупинимося далі, а зараз я хотіла би сказати, що на даному слайді ви бачите структуру звіту форми 2ДС. Форма змін не зазнавала. Єдине, знову ж таки, розділ 3 розпорядниками коштів, тобто інформація про виконання кошторису бюджету в складі звіту не заповнюється. Для того, щоб якби допомогти вам практичними рекомендаціями стосовно складання звіту форми 2ДС, я узагальнила ту інформацію, яка на сьогодні міститься у різних нормативно-правових актах. Я звертаю вашу увагу, коли ми говоримо про формування першого розділу по доходах і видатках, зверніть увагу, що у даний розділ форми 2ДС ви повинні включити інформацію, яка узагальнена на названих рахунках бухгалтерського обліку. Бачите, в частині доходів і в частині витрат. При цьому я звертаю вашу увагу, якщо ви отримували бюджетні асигнування, які в подальшому були спрямовані на придбання основних засобів, то, відповідно, я звертаю вашу увагу, такі асигнування ви мали обліковувати на рахунку 54.11, і дані із цього рахунку не включаються до розділу 1 доходи. Тому я звертаю вашу увагу, у даному розділі у рядку бюджетні асигнування мають наводитися тільки сума отримана бюджетних асигнувань, яка обліковувалась на рахунку 7.011. Враховуючи те, що ми ж говоримо про те, що доходи і видатки списуються на результат виконання кошторису перед складанням фінансової звітності, при складанні звітності ми повинні з вами не забувати про наші облікові регістри, про картки ведення аналітичного обліку. У картках ведення аналітичного обліку інформація накопичується з початку бюджетного року і до кінця бюджетного року. Я звертаю вашу увагу, маючи інформацію в цих картках, ви зможете знову ж таки скласти коректно форму 2ДС в контексті складання фінансової звітності. Стосовно розділу 2 касові видатки по кошторису за функціональною класифікацією, мені здається, питань не виникає, тому що у нас з вами облік забезпечується відповідно до бюджетної класифікації аналітичний. Ну, відповідно, коли ми говоримо про формування 4 розділу, інформацію про витрати за обмінними і необмінними операціями на рахунках 8 класу, на сьогодні також питань проблемних наче не виникає. Найбільше запитань задають стосовно безпосереднього формування першого розділу форми 2ДС. Щоб ще більш докладніше прокоментувати відображення в обліку гуманітарної допомоги, я хочу звернути вашу увагу, що гуманітарну допомогу, яку ви отримуєте, ви повинні відображати за рахунком, вибачте, так, за рахунком 75.11 у рахунку на рядочку 21.30. Уже поспішаю, враховуючи час. Тому я звертаю ще раз вашу увагу, що саме у цьому рядочку. Про рядочок 2.10 ми з вами теж говорили, що там виключно у нас ідуть безпосередньо
бюджетні асигнування відображені за рахунком 7.011. Тепер стосовно бюджетної звітності, хочу сказати буквально декілька моментів. В цьому контексті змін у нас також не відбулося. Ви бачите на даному слайді дуже в стислому вигляді систематизований перелік нормативно-правових актів і, відповідно, форм бюджетної звітності, яка повинна бути подана на етапі складання проміжної звітності. І хочу лише нагадати, що проміжна бюджетна звітність подається в терміни, встановлені для фінансової звітності. Основними нормативними документами, крім бюджетного кодексу 419 постанови, є порядок 44, який ви бачите вказаний на слайді, і він для нас з вами є сталим. На даному слайді я намагалася систематизувати всю інформацію, яка стосується порушень бюджетного законодавства. І одним із порушень бюджетного законодавства є саме і терміни подання звітності, і склад подання фінансової звітності. І, відповідно, невідповідність даних, наведених у фінансовій звітності, даним бухгалтерського обліку. Я хочу лише нагадати, що в контексті бюджетної звітності і фінансової звітності існує вимога, що дані обліку і звітності органів казначейства мають відповідати відповідним даним звітності розпорядників бюджетних коштів. Якщо ж така відповідність не дотримується, то це вважається бюджетним правопорушенням. І з урахуванням тих змін, які були внесені до положень Бюджетного кодексу України, сьогодні одним із заходів впливу за порушення бюджетного законодавства у нас є безпосередньо захід впливу як попередження. Тому що попередження насамперед це самий, як я кажу, скорий і дієвий захід впливу, який з одного боку робить акцент на тому, що порушення є, його треба усунути, і враховуючи обов'язковість подання звітності по виконанню бюджету у ті терміни, які встановлені в Бюджетному кодексі, просять усунути до настання відповідно таких термінів. Тому ми бачимо, що на сьогодні ось такі є порушення і такі вживаються заходи за такі порушення. Наступним важливим питанням, про яке сьогодні я вважаю актуально говорити, це насамперед алгоритм відновлення даних бухгалтерського обліку, втрачених у період дії війни. Ви знаєте, хотілося б говорити про ці всі моменти на упередження. Ми сьогодні не можемо ніхто і ніде впевнено казати про те, що ми знаходимося на безпечній території і немає ніякої загрози втрати фінансової інформації. В контексті упередження необхідно пам'ятати про можливість збереження даних. І сьогодні говорять і в контексті використання хмарних технологій, можливості, і навіть банально реплікації баз даних на інших зйомних носіях. Звичайно, ці всі маніпуляції проводяться з урахуванням правил безпеки. Але я ще раз звертаю вашу увагу, давайте будемо говорити на упередження. Тобто ми повинні продумати сьогодні, ну сьогодні наступило таке життя, якщо раніше цим питанням не відводилося такого значення, то сьогодні воно має відводитися, оскільки облік має забезпечити безперервний процес відображення у обліку вами господарських операцій. Відповідно, звітність має містити інформацію всю, починаючи із приємственності даних відповідних звітних періодів. Але ж якщо вже так сталося, що ви втратили відповідні документи, відповідні дані,
то сьогодні основні кроки визначені ваших дій у положенні 88-му, і відповідно з урахуванням того, що всі ми є з вами платниками податків у Податковому кодексі України. Але враховуючи положення удосконалені 88-го наказу, я хотіла би звернути увагу, що насамперед керівник повинен письмово повідомити правоохоронні і інші органи при пропажі або знищення ваших первинних документів, облікових регістрів, звітності, відповідно призначити комісію для встановлення переліку відсутності документації. Саме вперед ми говоримо в контексті бухгалтерського обліку первинних і облікових документів. Якщо є можливість, необхідно забезпечити проведення інвентаризації документів, ну, щоб з'ясувати, що ж все-таки було втрачено. І для цього має бути порівняння наявних документів із номенклатурою справ, яка обов'язково має вестися в кожній установі. Далі повинні бути затверджені результати проведення роботи цієї комісії, мають бути оформлені актом. При цьому копія оформленого акта протягом 10 днів повинна бути направлена вищестоящому органу і територіальному органу податкової служби за місцем реєстрації як платника податків. І з урахуванням законодавства має бути визначений термін відновлення документів. Але сьогодні ми говоримо про практичні реалії. І нас подекуди життя заставляє з одного боку, поки відновлювати чемно в рамках законодавства всі документи, продовжувати жити далі. І для того, щоб мати можливість продовжувати жити далі, насамперед така установа повинна звертатися для відновлення документів, ну, в залежності від того, який, можна сказати, обсяг втрати документів, до відповідних органів. Сьогодні всі бюджетні установи свою діяльність проводять через рахунки, відкриті в органах Державної казначейської служби. Відповідно, рух грошових коштів за вашими рахунками можна відновити, і відповідно сальдо, тобто результат такого руху, тобто реальний стан ваших грошових коштів на рахунку, це ви можете знову ж таки відновити в органах казначейства. Відповідно, якщо вам були подані документи на реєстрацію зобов'язань, ви подавали, ви знову ж таки маєте можливість відновити ці документи, враховуючи навіть запит і подання запиту відповідно до органів казначейської служби. Аналогічним чином і бюджетна, і фінансова звітність. Але якщо ж ви отримали фінансову звітність, а відповідно ми знаємо, що в балансі у нас йде узагальнена інформація за рядками балансу, в цьому випадку можна лише відштовхнутися від тих даних, які зафіксовані у останньому звітному балансі, який ви можете отримати в органі казначейства, далі поступово нанизувати, починаючи із вступного, як то кажуть, нового сальдо в головній книжці, мотивувати всіма тими обставинами, які є, додатково відкривати ті рахунки, за якими у вас проводяться операції поступово, а після того, як будуть відновлені вами повноцінно дані обліку і втрачені документи, ви зможете повноцінно довідобразити на підставі довідок відповідний стан за даними рахунками. Тому я ще раз звертаю вашу увагу, якщо у когось є питання, які стосуються відновлення документів більш практичного характеру, я знаю, що є громади, у кого це дійсно дуже стосується і є актуальними, можливо, є вони сьогодні присутні, і ми не зможемо розглянути з урахуванням саме ваших особливостей всі аспекти, ми можемо в індивідуальному порядку в рамках нашої програми з вами співпрацювати, надавати практичну допомогу відновлення саме ось цих документів і забезпечення складання безперебійного відповідно фінансової звітності. Але ще раз хочу зробити акцент і наголос на тому, що ми з вами повинні сьогодні дбати і про упередження таких випадків, і забезпечення збереження первинних документів.
В контексті змін до нормативно-правових актів лише зроблю анонс, що сьогодні Міністерство фінансів України розмістило і на своєму сайті, заюстувало зміни, які були внесені 239-м наказом. І відповідно я звертаю вашу увагу, що була затверджена нова форма звіту про використання коштів електронних грошей, виданих на відрядження або під звіт. І саме з точки зору бухгалтерського обліку, всі кошти, які видаються під звіт, матеріально відповідальні особи повинні звітуватися і подавати підтвердні документи до нього. І, відповідно, був затверджений короткий порядок складання цього звіту про використання коштів електронних грошей, виданих на відрядження або під звіт. Стосовно самого механізму видачі коштів на відрядження і взагалі питань відряджень, теж був проведений окремий захід. На ньому було анонсовано про те, що такий документ знаходиться саме на етапі прийняття. Тому я акцентую вашу увагу, що сьогодні цей документ уже прийнятий. Детальна інформація про відрядження міститься у попередніх наших заходах, тому, будь ласка, користуйтеся ними, використовуйте. І на завершення я хочу сказати, що ми з вами маємо пам'ятати про те, що бухгалтерський облік ведеться не як самоціль, він ведеться для того, щоб володіти інформацією про певні господарські операції. Звичайно, вся діяльність впливає на прийняття рішень, а для прийняття важливо нам насамперед зберегти первинні документи, забезпечити ведення обліку і забезпечити формування достовірної звітності. Перед тим, як сказати дякую, я наводжу корисні посилання, про які я вже говорила під час нашої зустрічі, і також хочу нагадати, що ви маєте невеличке опитування. Ми будемо дуже вдячні за заповнення вами цих коротких анкет, про які анонсувала пані Тетяна на початку нашого зібрання. І на завершення дякую всім за увагу. Не бачу я питань, якщо, можливо, вони такі є. Так. Далі готова перейти до обговорення. Дуже дякуємо вам, пані Наталія. Дуже цікавий вебінар, дуже багато корисної інформації, яка, звісно, допоможе нашим представникам громад, які вже все вміють, але вміти ще більше і бути ще краще. Я скинула у загальний чат форму для опитування. Буду дуже вдячна, якщо наші учасники заповнять, приділять 3 хвилинки цій формі, адже нам дуже важливі ваші відгуки, ми хочемо бути краще і краще для вас. Значить, стосовно матеріалів вебінару було достатньо багато питань. Я ще раз наголошую, що всі матеріали ми будемо розсилати на адреси зареєстрованих учасників. Ми не можемо розсилати на адреси, які зазначаєте в чаті, тому що ми працюємо згідно законодавства і відносимося відповідально до персональних даних. Форма відкрита, та, яка приходила вам в запрошенні. Протягом дня ми залишимо її такою, щоб ви могли, скажімо, дореєструватися, якщо ви ще цього, наприклад, не зробили. Стосовно питань. У нас є 3 питання від наших представників громад у чаті. Я зараз їх поширю на екран. Я думаю, що пані Наталі так буде зручніше. Якщо ми можемо зараз надати питання, відповісти, то ми відповімо. Якщо індивідуальний порядок, то я просто попрошу зв'язатися тих, хто писав, тому що там, на жаль, не у всіх громад є ім'я. Ну, я попрошу підписуватись, тому що користувачу юзер чи iPhone важко надати відповідь персонально. От. І тоді вже будемо, як кажуть, або зараз, або після. Зараз я продемонструю питання, які в нас є. Так, чи видно, пані Наталя? Так, видно. Видно. Ну, ось, будь ласка, питання, які були нам задані. Так, стосовно першого питання. Підкажіть, будь ласка, органом є самоврядування на запит ЗСУ придбали засіб, які передаємо актом приймання передачі з місцевого до державного бюджету, які проведені. Ну, насамперед, я так сподіваюся, якщо ви кажете про використання рахунку 1014, це говорить про те, що об'єкт введений в експлуатацію.
у вашій ситуації, оскільки ви його купували, відразу знаючи, для подальшої передачі, ви його повинні обліковувати на рахунку 18-15. І, відповідно, цей рахунок активи придані для подальшої передачі. Тому що, якщо використовувати рахунок 10-14, це говорить про те, що ви його повинні вести в експлуатацію, а можливо, навіть він і не може вами бути введений в експлуатацію. Питання вами задано, звичайно, тут немає конкретної інформації, що це за основний засіб. Але умовно приведу, якщо це якийсь був великий генератор, і він потребував там бетонування площадки і його монтажу для того, щоб він подальшому був підкріплений до електромережі, то це після того, як ці всі будуть налаштування зроблені, він тільки тоді може обліковуватись на рахунку 10-14. Але при цьому ви його не можете обліковувати там, оскільки ви не будете використовувати. Тому, будь ласка, через рахунок 18-15. В дохід неоподаткований фізособі сідає вартість води. Пані Ірино, я, чесно кажучи, не зрозуміла ваше питання. В дохід неоподаткований фізособі сідає вартість води. Кому роздається яка вода? Якщо присутні тут хто запитував, то ви, будь ласка, або ну, свої контакти залиште в чаті, і ми тоді з вами зв'яжемося. Так, я тоді індивідуально зможу, так. Так, тому що дійсно тут питання стосується оподаткування, але в мене виникає питання, дійсно, що це за вода, і якщо це гуманітарна допомога по стихійному лиху, то ви знаєте, всі ті, що видавалися у нас і тимчасово переміщеним особам, різні видавалися гуманітарні, ну, блага ми їх гріх називати, підтримка, скажімо так, вони не оподатковувалися, тому що малось на увазі в вашому випадку, мені не зовсім є зрозуміло. Зумілим, я готова в індивідуальному порядку. В актах приймання передачі на товаро-транспортних накладних отримувачем. Так, щось у мене висвітилося, я хочу прочитати. При товар-транспортних накладних отримувачем прописано виконком. Фонди не завжди вказують території видачі, але вся вода видається населенню, фінансових вигод все рівно треба обліковувати і довідку казну подавати. Ну, якщо я скажу так, якщо у вас чітко за документами супровідними гуманітарну допомогу безпосередньо підписи за отримання ставить виконком, тоді, звичайно, ви повинні такі операції відображати в бухгалтерському обліку. Ви повинні продумати, в якій ви... Ну, звичайно, це не утримання апарату. Програма не утримання апарату. Це можуть бути якісь соціальні видатки. Якщо у вас є... має бути, по-перше, програма якась соціальна. Ви згадайте, у нас тимчасово переміщеним особам в минулому році, коли видавали в різний спосіб різну допомогу і одяг, і грошові кошти, там були постанови Міністерства соціальної політики, які готували. І ви згадайте, що там і заявки були, і детальна інформація була, і при цьому вся робота організовувалася вами на місцях, при цьому всі фінансові операції відображалися в органах соціального в Міністерстві праці соціального забезпечення. Тому я ще раз звертаю вашу увагу, ще раз і конкретно дивимося на документи. Є отримувач виконком, тоді так, ви повинні будете і показувати довідку, і відразу по відомостях списувати на видатки. А чому по рахунку 18-15? Це не рахунок 18-15 для подальшого використання. Тут, розумієте, тут в цій ситуації вже не настільки буде принципово 18-15 для подальшого розподілу. Ну, можливо, і коректно буде визначити 18-15, але, власне кажучи, ви ж тут будете роздавати населенню вашої території. Це не зовсім функція виконкому, розумієте, от в чому проблема. Але якщо, ще раз наголошую на тому, але якщо ви є отримувачем, дійсно треба буде складати довідку, і, відповідно, вносити зміни до кошторису і показувати в обліку. Давайте, нехай це буде краще через 18-15. Так, ще одне в нас запитання надійшло Чернухінська ОТГ Полтавської області. Чи можливо відобразити в обліку операції з поповнення за попередні? Можливо. Можливо, я звертаю вашу увагу,
Я згадувала, коли демонструвала на слайді, зверніть, будь ласка, увагу, коли ви будете мати можливість перегляду презентаційних матеріалів, з лівого боку там був декларований пункт 5 133 стандарту. В цьому пункті було написано, що обов'язково на етапі запровадження стандарту ви повинні були таке зробити. Тобто, за різних обставин ви цього не зробили. Але на етапі проведення підготовчих заходів до складання фінансової звітності ви маєте повне право допровести в обліку ті операції, про які ви, наприклад, з'ясували тепер. Відкрилися додаткові обставини. Ну, можливо, навіть ви і не знали вимог нормативної бази. Це теж буде одним із обставин, які сьогодні додатково мають місце. Ви прийняли рішення про те, ви чітко знаєте, який обсяг був таких фінансових інвестицій. Складаєте відповідну довідку, обґрунтовуєте причину коригування таких даних. Це у вас буде безпосередньо підстава 133 стандартів, в даному випадку попередній період, де може бути той самий пункт 5 розділу 2, і відповідно допровести такі операції. Так, ще одне питання надійшло в нас стосовно передачі ПММ. Я ще відразу скажу, що на сайті децентралізації стосовно передачі паливно-мастильних матеріалів і взагалі допомоги, пов'язаної з територіальною обороною, в нас є кілька роз'яснень. Подивіться, будь ласка, програма «Добре Тех» було опубліковано. Пані Наталя. Ну, ви знаєте, по-перше, тут може бути, як би коректно сказати, треба бути дуже впевненому, чи можливість, а хто купував? Мова йде, ага, сільська громада передає військовій адміністрації, не бачу, в мене закрито, військовій адміністрації обласній чи якій? Ага, значить, я прочитаю питання. Тут підкажіть, будь ласка, чи є можливість передачі ПММ з матеріального резерву сільської громади як гуманітарна допомога Херсонській військовій адміністрації за її зверненням до обласної військової адміністрації Полтавської? Ви знаєте, я не впевнена, чи це гуманітарна допомога. Так. Я так думаю, відповіді на ці питання пані Тетяно рекомендувала, там є в нас не одне дійсно підібране посібники чи методичні напрацювання в рамках даної програми. Мене смущає словосочетання «гуманітарна допомога». В цьому контексті, ви знаєте, що всі правила по гуманітарній допомозі, я сьогодні згадувала закон про гуманітарну допомогу, ви ретельно передивіться, що куди і як, хто у вас є хто, і яка ваша сільська рада, під яку дієву особу в рамках даного закону може підпасти. Я думаю, навряд ли, що вона підпаде. Але з іншого боку, у вас іде мова про використання коштів матеріального резерву. У вас має бути порядок формування і використання коштів матеріального резерву. І, можливо, саме по програмі матеріального резерву у вас чітко, можливо, були визначені напрями, кому ви і за яких обставин можете передавати або як ви можете використовувати кошти цього матеріального резерву. Тобто мене смущає ось це слово «гуманітарна допомога». В цілому, порядок передачі сьогодні матеріальних цінностей, в даному випадку мастильних матеріалів, він на сьогодні є реальним. Але для того, щоб коректно оформити документи, які будуть слугувати підставою для цих всіх операцій, будь ласка, ще раз зверніться до законодавчих підстав. В цілому так. А безпосередньо з технічної точки зору необхідно для того, щоб коректно назвати всі імена, саме визначити в цих документах. Так, ну, отже, я більше питань в чаті не бачу. Я хочу подякувати всім учасникам, нагадати територіальним громадам, які є партнерами програми USAID Добре, про те, що ви можете завжди звертатися до нас за роз'ясненнями, як індивідуальними, так і колективні питання піднімати, і ми будемо завжди вам раді. Ще раз дякую пані Наталії за змістовний вебінар. Дякую вам всім і до нових зустрічей на наших заходах. Спокійного дня нам усім. До побачення. Так. З свого боку також дякую. До побачення.